Три скриньки логістичного центру допомоги бійцям АТО викрали із магазинів. Зловмисника знайшли і сьогодні справу розглядали у суді. Крім того, у волонтерів є добрі новини. Нещодавно вони повернулися зі сходу. Відвезли бійцям одяг та необхідні побутові речі. Сьогодні у нас вкрали три скриньки взагалі-то. Злодія знайшли. Злодій має відкриту форму туберкульозу 4-го степеня, гепатит С і цілий набір. Взагалі-то така людина має гуляти по місці, поміж нормальний, здоровий народ. Скриньки стояли по магазинах. Одна стояла на БАМі, дві стояли на БАМі, по магазинах на Шаряба і по Тернавської вулиці, де вкрали. Сьогодні відбувається це вже неодноразовий суд. Нещодавно волонтери повернулися з Луганщини. Завезли військовим флісові шапки, балаклави, бензопили, генератори, будматеріали, скоби та інші речі для облаштування бліндажів. Їздили на щастя, їздили далі, ну, на щастя більш-менш спокійно, далі на Капітанову по Луганщині, більш-менш, ну, стрілкова зброя йде. Вчора дзвонили так само, що на щастя, сказали, що вже починають просинатися, сказати, терористи, сепаратисти. Вже починається і на Луганщині. Були в опитному, самі під час розгрузки, були постріли, самі чули це все з мінометок, 120-ок. Наскільки хлопці розказують, це є нормальне явище, ніякого перемир'я в них немає. Все нормально, все стріляють, як вони кажуть, все добре. Меценати Тернопільщини дали гроші на бензин для поїздки, деякі речі для бійців принесли люди, а дещо волонтерам треба було діставати самотужки. Склади зараз здебільшого порожні. У тернополян чи то вичерпалися ресурси, чи то усі звикли уже до війни і менше допомагають. Тож волонтери просять не бути байдужими і дбати про наших захисників.